Я хочу ще раз звернутися до шановних голів фракцій, до панів народних депутатів, до вас, пане спікер. На сьогоднішній день президентом Порошенком введено в дію рішення РНБО, яке передбачає цілий комплекс заходів по реформуванню військово-промислового комплексу. Це не тільки міжнародний аудит. Це і створення органу, центрального органу виконавчої влади по управлінню військової координації військово-промислового комплексу. Це і розкриття державного оборонного замовлення максимально, щоб запобігти і спекуляціям, і зробити його більш прозоро. Це і реформа самого оборонпрому, тому що, на жаль, оборонпром в тому вигляді, якому зараз є, він існувати не має права. На цьому тижні будуть зареєстровані законопроекти про розкриття максимально зміни. Це будуть зміни до закону про державну таємницю, про максимальне розкриття державного оборонного замовлення. Я надіюсь, що на цьому тижні Кабінет міністрів прийме рішення остаточне про створення органу центральної виконавчої влади. І тільки такі кроки можуть говорити, що ми реально опікуємося реформою військово-промислового комплексу і реформою армії. Все інше – це дешевий, примітивний, нефаховий піар.